Всім привіт! У попередніх відео ви могли бачити термінал, який я використовую. Але також ви могли помітити, що термінал цей незвичайний. Не те, щоб він якийсь магічний, але точно не той, що є у будь-якій системі за замовчуванням, як в Ubuntu та й в інших Linux, так і в macOS, як з нативним терміналом та Zyterm 2. Так як я багато років вже не використовую Windows, з нею я гратися зараз не буду. По ідеї, якщо ви використовуєте Windows з VSL 2, ви зможете сконфігурувати те саме, бо я буду показувати це на Ubuntu. І є проблема, що я просто не можу запустити віртуалку у віртуалці. Тож на macOS я маю такий термінал, який має автокомпліт, підсвічування зеленим команд, які він може знайти у системі. А якщо таких команд нема, то буде підкреслювати червоним. Дуже зручно орієнтуватися. Також, якщо певна команда займає певний час на її виконання, ось тут замість червоного буде показаний час, за який ця команда виконалась. Не знаю, як вам, а мені в роботі це часто буває корисно. Тож, в чистій Ubuntu ми маємо такий термінал, який нам нічого не підсвічує, не має жодного автокомпліту, не показує, скільки часу займає команда, але ми зможемо налаштувати і так, щоб ми мали і автокомпліт, і підсвічування, і додаткові якісь графічні штуки, які візуально просто гарно виглядають. І паралельно, якщо я не забуду, буду показувати команди, які використовувати ще й на macOS, щоб встановити те саме, як я буду показувати на Ubuntu. Тож, якщо ви не знаєте, як знайти термінал, можете відкрити ось це меню Show Applications і ось тут знайти термінал. Відкриваємо його. Далі нам потрібно виконати команду sudo apt update. Якщо ви використовуєте macOS, тоді ви виконуєте команду brew update. Далі нам необхідно перевірити, який shell в нас за замовчуванням. Якщо я в Ubuntu напишу echo $shell, то побачу bin bash. Якщо я те саме напишу в macOS, ми побачимо bin zsh. І в принципі у всіх macOS він є за замовчуванням, тобто нічого не потрібно робити, щоб його переключити. Але якщо це не так, то на прикладі з Ubuntu ви побачите, як то потрібно зробити. Але в Ubuntu ZSH він ще не встановлений. Ви можете в цьому переконатися, якщо напишете таку команду which, тобто де знаходиться ZSH. Як ми бачимо, в нас нема жодного аутпуту. Тож ми пишемо sudo apt install ZSH. В macOS ми використовуємо brew install ZSH. І далі нам необхідно змінити наш shell. І ми пишемо команду change shell, але не повністю, як ви бачите, -s, і тут використовуємо which zsh і вказуємо, для якого юзера ми хочемо зробити, і прописуємо who am I. Зробили, і тепер нам необхідно перелогінитись. Я у віртуальній машині можу просто написати reboot. І щойно ми відкрили термінал, як бачимо ось такий текст, що shell ми змінили, і тепер він нас питає, що нам потрібно зробити. Я хочу створити пустий файл конфігурації, бо все одно він буде перезаписаний згодом. Ось. І тепер ми можемо знову написати echo shell. І бачимо, що в нас тепер змінився шлях і саме shell. Але цей Z-shell ніякої магії в собі не несе. У більшості він такий самий, як bash. Щоб зробити цей термінал на стероїдах, я хочу познайомити вас з наступною тулзою, і називається вона Oh My Z-shell. Так і гуглимо її Oh My Z-shell. Відкриваємо цей сайт ohmyzsh, і тут бачимо зелену кнопку Install ohmyzh. Складно промовляти цю назву кожного разу, насправді. Копіюємо цю команду, вставляємо. І тут ми бачимо, що в нас не встановлений git, то ми не можемо виконати команду git clone. І це логічно, тому ми приписуємо sudo apt install git. В macOS ми прописуємо brew install git.
І ось тепер ми вже можемо вставити цю команду, і відповідно в macOS ми також можемо її вставити. І тут, бачите, мені показує, що в мене вже все встановлено в macOS. Супер, термінал вже виглядає трохи по-іншому. І тут нам далі підказує, що нам потрібно подивитися VRK файл, тож давайте це і зробимо. Тут потрібно увімкнути чекбокс «Показувати скриті файли». І ось цей файлик, який знаходиться у директорії нашого юзера, і можемо відкрити з текстовим редактором. Тут ми бачимо за замовчуванням Ruby Russell тему, але вона не єдина. Ми можемо відкрити ось це посилання, повернутися до нашого браузеру. І подивитися, які теми ми можемо використовувати і чим вони відрізняються. Ви, звісно, могли б на цьому зупинитися, але ми ще не закінчили. І якщо обирати з тем, то мені сподобалась кастомна тема, яка називається Power Level 10K. Ой-ой, в українському гуглі показують руснявий хабар. Дожилися. Що ж, відкриваємо перше посилання. І тут будемо дивитися, що нам потрібно зробити. Ось розділ Getting Started. І перед тим, як встановлювати саму тему, нам кажуть, що нам потрібно встановити рекомендовані фонти, тобто шрифти. Без проблем робимо це. Відкриваємо кожний з них. Вони в нас завантажились. На macOS ви робите те саме. Просто відкриваєте шрифти і натискаєте Install. З Italic шрифтом щось не те, він все одно не встановлюється, можете це пропустити, жодних проблем через це не буде. Так, шрифти ми встановили, тепер повертаємось в наш термінал, переходимо у налаштування і в профілях ми змінюємо, ставимо тут чекбокс Custom Font і шукаємо цей Meslo фонд і тицькаємо Select. Супер, зі шрифтами ми розібралися, йдемо далі. І, власне, тут нам потрібно виконати ось цю команду. Вставляємо її. І тепер у тому файлику нам потрібно прописати тему, яку ми щойно встановили. Зберігаємо і просто перезапускаємо наш термінал. І погнали налаштовувати. Наразі нас питає, чи бачимо ми цю іконку у вигляді діаманту. І ми тицькаємо Yes. Далі замочок, далі стрілочка і відступи між іконками. Окей, далі ми вже налаштовуємо під себе. Я буду показувати, як я налаштовував свою версію. Тож, тут я обираю трійку, Rainbow. Далі я собі хочу ось такі вирізи, одиничку. Обираю собі формат 24 години. Далі між директоріями хочу ось такий виріз, так само, як і в кінці. Обираю одиничку. Тут знову одиничку. І ось тут перші частини, вони можуть бути закруглені, обрізані. Я все ж таки обираю одиничку також. Далі ось тут питають, де ми хочемо, щоб був курсор. І мені зручніше, коли він буде під директоріями, бо коли багато директорій, буде дуже мало місця, щоб написати команду. Тож я обрав двічку. Тут хочу, щоб сполучення було dot. Тут сполучення з наступним рядком я обираю двічку зліва, щоб був. Тут нас питають про яскравість цього сполучення у вигляді точок. Я обираю 4, щоб було менш видно, але на Ubuntu в мене чомусь це не працює все одно. Тут нас питають про відстань між рядками. Я оберу, щоб побільше відстані було, щоб зручніше було читати двічку. І мені подобається, коли багато іконок, тож я обираю двічку також. Іконки то добре, але менше тексту хочеться, тому в цьому вигляді я оберу, щоб цей тук, наприклад, не показувався, он не показувався, і обираю одиничку. І тут нас питають, чи кожного разу показувати це прикольне оформлення, чи попередні команди у вигляді звичайного тексту. Мені подобається, коли завжди вони показуються, тож натискаю N. Тут обираю Recommended, одиничку, знову таки Y. Та й, в принципі, все, ми налаштували. Але ми налаштували саму тему. Ми ще повернемось до автокомпліту, але тут я хочу ще в налаштуваннях змінити під колір теми, яку я маю на macOS. Бо я полюбляю світлу тему. І тут я оберу
Solarized Light. І тут Built-in Shams, також Solarized. Закриваю. І тут ви можете побачити, що в принципі термінали майже вже схожі. Що ж, далі ми налаштуємо автокомпліт і гуглимо OMZ Shell і автокомпліт. Переходимо за першим посиланням. І тут нам потрібно виконати оці, точніше встановити два розширення Auto-Suggestions і Syntax Highlighting. Сам Z-Shell нам вже не потрібно встановлювати. Запускаємо цю команду. Так, в мене щось з паролем не так стало. Далі тут, звичайно, копіпаста йде. І отут нам кажуть, що у цьому файлику, який ми вже відкрили у блокноті, замість рядку plugins git нам потрібно замінити на ось цей рядок, там де більше плагінів. То шукаємо цей рядок. Ось ми бачимо plugins git. І попередній рядок ми коментуємо. Зберігаємо. І знову ж таки просто перезапустимо термінал. І бачимо, що автокомпліт в нас працює. Все підсвічується. Супер. Власне, ось ці дві команди ви також можете встановити за допомогою Brew, взагалі без проблем. А далі йдете також по інструкції і виконуєте те саме, що ми зробили на Ubuntu. Не забувайте також замінити оцей плагінс і додати оці розширення плагінів. Власне, на цьому все. Грайтеся з темами, грайтеся з різними плагінами, налаштовуйте термінал та усі інструменти, які вам цікаві, під себе. Головне, щоб вам було візуально приємно на це дивитися, щоб це було зручно у використанні, та і все, що ще потрібно. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайку, залишайте коменти. Та, звісно, підписуйтесь на канал та тицькайте дзвіночок. І, звісно, буду радий бачити вас усіх у моєму телеграм-каналі та у телеграм-групі, де ми можемо спілкуватися про будь-що, та ви можете питати мене що завгодно. Ось додаткові посилання, де мене можна знайти у інших мережах. І головне, буду щиро вдячний за донати. Їх можна надіслати за допомогою сервісів BuyMeCoffee та Монобанку. Я маю ще багато всього, що я можу дістати зі свого досвіду та поділитися з вами. Тож надовго ми не прощаємось. До нових зустрічей. Па-па!